агресивною, ми працюємо саме в тому форматі. Кожен відповідає сам за себе і називає ці три основні кроки, які буде здійснювати, ставить коректні питання до своїх опонентів, а опоненти коректно відповідають. Провести очищення міської влади від тих всіх паразитів, які там на даний час перебувають, всіх чиновників. А друге – це провести ревізію усіх наявних місць, ресурсів, фондів, землі, майна. І третє – потрібно буде оголосити відкритий конкурс на різні посади, всі відділи, всі служби міста Луцька. І в першу чергу також буде потрібно подумати над тим, як скоротити до мінімуму чиновницький апарат, тому що у нас чиновники – це як якийсь, не знаю, саранча якась, кругом сидить. Потрібно вирішити будь-яке елементарне питання. Якщо вирішити якесь елементарне питання, потрібно кучу довідок, купа різних відписок, вимоги вмітательства з кабінету в кабінет. Це основні ключові проблеми, які потрібно вирішити в нашому місті. Дуже дякую вам. Якщо я стану міським головою, в мене буде лише радикальні методи. Звернення по хабарництву людини, блокування робочого місця і буде цей лікар видалений з роботи через те, що таким не місце. Не ставши ще навіть міським головою, я думаю, що на днях заблокується робоче місце або Ващенюку по зверненню громадян, або це буде пан Сидор через те, що також він приватизував собі обласну лікарню, апаратуру і розпоряджається там як господар, а не як людина, яка давала клятву Гіппократа. І третьому є, скажімо, буде ноу-хау, це підтримка малого і середнього бізнесу. Перше, це конкурс, об'явлення конкурсу на проведення аудиту господарського, фінансового і боргових зобов'язань. Друге, що паралельно треба робити, треба паралельно починати одразу формувати систему публічного адміністрування Луцької міської ради. Треба відкривати все, що відбувається в міській раді і в кабінеті мера. Тобто веб-камера обов'язково зі звуком, обов'язково. Це публічний орган, не має мати ні одної шпаринки для закритості. Далі, як тільки пройшов аудит, ми одразу займаємося кадровим питанням. Одразу, тому що зрозуміло основні напрямки, які ми сьогодні маємо пролайнені. Ми чітко розуміємо, які критерії треба ставити до тих менеджерів, які треба негайно набирати. Але сьогодні можна сказати однозначно, що всі начальники департаментів управлінь повинні бути англоязичні. Перше, що я помолюся Богу і подякую, звичайно. Це перше, що я зроблю. Друге, що я зроблю, це буде зразу розпорядження про зміну системи управління містом, яка орієнтована на вирішення проблеми конкретного лучанина. Я розумію, що для цього потрібно буде мінімум 3 місяці, щоб зробити це в рамках законодавства. Тому під час цих 3 місяців я попрошу незалежних аудиторів європейських, наприклад, тим, яким довіряє Європейська комісія, які є в реєстрі Європейської комісії, запрошу для того, щоб вони зробили аудит всіх галузей господарства міста Луцька. Це розширення міста в рамках адміністративно-територіальної реформи, спільно з навколишніми сільськими радами. Наступне – це капітальний ремонт та реконструкція як центральних вулиць, так і вулиць, які знаходяться в віддалених мікрорайонах Луцька. Влаштування велодоріжок, так званого туристичного кільця Луцька. І, звичайно, реконструкція дачних масивів. Наступним етапом роботи це буде оновлення тролейбусного парку міста та скорочення малих маршрутних автобусів. Я запроваджу так звану картку лучанина, яку це адресна соціальна допомога, яка буде надаватися насамперед соціально захищеним верстам населення. Відновлю програму влаштування спортивних та дитячих майданчиків в місті, яку я розпочав ще будучи заступником міського голови, депутатом міської ради минулого скликання. В першу чергу потрібно у відкритість влади зробити місцевою, що ви призначені на конкурсі. Це найбільша проблема. Ви знаєте, що місто Карлос стане 5 років, те, що непрозорість проведення конкурсів на багато керівних посад в міській раді і на комунальних підприємствах теж, до речі, треба це ввести цю практику. Друге – це бюджет. Справедливість розподілу бюджету, адекватність цього розподілу. Тому що ми бачимо, вже зміни податкової і бюджетні кодекси дають те, що у нас є перевиконання до кінця року 200 мільйонів. Куди його витрачає діючий міський голос і свої більшості міські ради, ми бачимо. І третє, звичайно, це стратегія розвитку. Стратегія розвитку як самого міста, а також
стратегія розвитку старого міста, те, що говорилося. Дарма ми перша депутатська комісія, яка створила експертну групу при депутатській комісії. Це хороша практика. Залучення громадських активістів і людей, краєзнавців і іншого характеру діяльності до допомоги для депутатів і для органів влади міської приймати певні рішення.